Сьогодні у Палаці спорту «Дюшша №2» відкрили перший всеукраїнський турнір з гандболу пам'яті Євгена Омельчука. Відомий тренер з гандболу віддав спортивній діяльності все життя. Він 20 років був головою Інгулецького райспорткомітету. Це дуже знаменно, що на честь видатних людей нашого міста проводяться турніри. Щоб всі навчилися, що таке командна гра, що таке товариші, що таке повага один до одного і воля до перемоги. Учасники турніру – діти 11-12 років із Знам'янки та Запоріжжя, а також команди місцевих «Дюшша №4» та №2. Марк у гандболі 4 роки. Цінує у грі командний дух. Я став намного сильніше, у мене бросок став сильніше. Фізика у мене підтягнулася. У мене є ціль стати відомим гандболістом, як Зінаїда Турчина, хороша гандболістка, краща гандболістка України. Я хочу дійти до такого рівня. Господарі змагань – юнаки з Інгульця. Тут після тривалого затища відкрили відділення гандболу. Ручним м'ячем займаються до сотні вихованців «Дюшша №2». Після 20 років, коли тут не було ні одного змагання з гандболу після закриття відділення, знову відкрито відділення гандболу дитячої спортивної школи нашого району, знову діти пішли на гандбол. І я маю надію, що через 2-3 роки в цьому залі і на трибунах не буде порожнього міста від глядачів. У нас дуже гарні традиції, історії ручного м'яча, тому я вважаю, що у дитячого гандболу, як і у гандболу в Кривому Розі, дуже гарні перспективи. Всеукраїнський дитячий турнір триватиме 2 дні. Кращі гандболісти отримають грамоти та пам'ятні нагороди. Хочеться сказати огромну благодарність виразити організаторам та Інгулецький спорткомітет, також департамент по ділам сім'ї і молодіжі, городського совєта. Ну і всім, хто задіяний в організації, спасибо, що пам'ятають роботу і заслуги отця. За 2 тижні на паркеті цього спорткомплексу стартують ще одні всеукраїнські змагання. Це дитячий турнір «Стрімкий м'яч», що пройде за підтримки Національної федерації гандболу. Іван Продов, Олексій Правицький, «Цейден спорт».Гра гідна трилера. Фінальний двобій між збірними командами 127-ї гімназії Інгулецького району та школою 74 Саксаганського району був видовищним. Чемпіонство розігрували в рамках міських спортивних ігор «Золота буце». У першому таймі інгульчани забили 3 сухих голи. У відповідь суперники спромоглися лише на 2 дальні постріли. У другому таймі гра різко змінилась. Саксаганці буквально сіли на ворота опонентів. І це принесло успіх. 3 м'ячі у відповіді повне володіння ініціативою аж до 60-ї хвилини матчу, коли інгульчанам вдалася контратака. Гол, і вони знову попереду. 4-3. І коли до фінального свистка залишалося 2 хвилини, воротар 74-ки припустився прикрої помилки. Я думав, що ми там вийдемо на город, все. Я не чекав, що ми взагалі пройдемо далі сюди. І от ми, от цей гол, останній, вони всі із-за цього взбодоражились. Всім стало добре після нього. З таким настроєм інгульчани і пробували післяматчеві пенальті. Героєм серії 11-метрових став воротар команди Данила Тарута. Він забив вирішальний золотий м'яч. Я був впевнений, що заб'ю, дуже переживав. То я забив. Свою оцінку фінальній грі дав легендарний гравець Кривбасу Анатолій Безбожний. Фінал вийшов, звісно, класний. Це огорчення велике, але це не має значення, тому що ми грали для зрителей, зрителі довольні всі, тому ми теж будемо довольні. Як підсумок, почесний кубок турніру юні інгульчани забирають до себе додому. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, «Цей день спорт».